вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні народний депутат України Валерій Лунченко. Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, перше питання, яке хвилює найбільш очевидно всіх закарпатців, зараз, коли закінчується зима. Ви їхали нашими дорогами – обласними, державними, міськими. Що скажете? Власне, справді ви сказали, сьогодні це питання найбільш, напевно, болючіше для Закарпатської області. Чимало зусиль дійсно цьому питанню приділяється, і чимало зусиль ми прикладаємо для того, щоб цю ситуацію в цьому році якомога більше набула вона розголосу, набула вона певної уваги. Що я можу сьогодні констатувати, що я можу запевнити жителів Закарпаття, це те, що в цьому році, на відміну від попередніх років, хоча ми можемо сказати, за попередні роки теж було чимало зроблено в Закарпатті, але на загальному фоні, на загальній картині, звичайно, це невеличкий такий мізер, який був зроблений попередні роки. В цьому ж році таке планується додатково виділити кошти для Закарпатської області в сумі 200 мільйонів гривень. Це ті кошти, які надійшли плюс до формульного розрахунку, який повинна отримати Закарпатська область. І загалом це буде складати сума близько 600 мільйонів гривень, це на дороги державного значення. Куди ці кошти будуть спрямовані? Зараз ми маємо ситуацію, що найбільш вразлива така ділянка, найбільш жахлива дорога – це дорога Н-09 Мукачево-Рогатин, яка пролягає через районні центри Хустщини, Єршавщини, Тячівщини, Рахівщини. Це дуже важлива артерія для Закарпатської області, і саме на цю дорогу будуть спрямовані основні ресурси. Також будуть завершені роботи по дорозі М-23, які були розпочаті в минулому році. Це дорога від пункту пропуску Вілок до Великої Копані. І також в цьому році планується завершити роботи по дорозі Мукачево-Чоп. Ця ділянка дасть можливість скоротити нам відстань між Мукачевом і Чопом на близько 20 кілометрів. Це дуже важлива дійсно ділянка, вона розвантажить Ужгородську об'їзну дорогу. І тому ми приділили саме власне цим напрямкам основні ресурси, які будуть в цьому році передбачені. Також ми маємо надію, є в нас плідна співпраця з прем'єр-міністром, безпосередньо з Володимиром Борисовичем Гройсманом. Ми мали неодноразові зустрічі із моїми колегами, народними депутатами Василем Петьовкою та Робертом Горватом щодо додаткових ресурсів для дорожньої інфраструктури Закарпаття, адже минулого року, коли він відвідував Закарпаття, він сам визнав той факт, що Закарпаття останні роки критично недофінансовувалося в цьому напрямку, і цю ситуацію потрібно було вирівняти. Ми в минулому році отримали додаткові ресурси близько 200 мільйонів, і в цьому році вже на початку року ми маємо розуміння, що 200 мільйонів у нас передбачені. Зараз залишились певні тендерні процедури, які будуть проводитись найближчим часом Закарпатською службою автомобільних доріг. І після цього, відповідно, розпочнуться роботи. Моє бачення таке, що вже в першій половині березня вже активно розпочнуться роботи. І роботи будуть зроблені насправді якісно. Тому що ми, якщо будемо аналізувати попередні роки, ті роботи, де вели відповідальні компанії, компанії, які дають 10-річну гарантію на свої дороги, ми бачимо, що ці дороги перебули зиму, немає жодних ушкоджень. Саме, власне, з такими організаціями потрібно працювати на майбутнє. В цьому році ми маємо надію, що і надалі будуть ці дороги будуватися в Закарпатській області. Колеги наші нещодавно спілкувалися з головою Закарпатського облавтодору Михайлом Поповичем, і він визнає про те, що дороги капітально не ремонтувалися більше 40 років. Він каже про те, що під шаром асфальту знаходиться глина. Скільки потрібно ресурсів, скільки потрібно коштів, і чи реально, ось ви власним прикладом так показуєте, що реально отримати фінансування, але скільки потрібно років для того, аби хоча б державні дороги в області були в хорошому стані? Як вам відомо, власне, 2 роки назад була прийнята програма дорожнього фонду, це був прийнятий закон відповідний, який дає 100% гарантію, що кошти, які надходять від акцизу, будуть спрямовані саме, власне, на будівництво доріг. І ми маємо сьогодні дорожній фонд, який поділяється на 2 напрямки. Дороги державного значення, які контролює служба автомобільних доріг, та дороги місцевого значення, які передані на місцеві органи самоврядування, саме, власне, на адміністрації. Так, щоб ми мали певне розуміння, в Закарпатській області є близько 3000 кілометрів доріг, з яких 900 кілометрів – доріг державного значення, а близько 2000 кілометрів – це дороги місцевого значення. По-перше, попередні роки ми отримували 50% від надходжень від акцизу, в цьому році вже маємо 75%, в наступному році будемо мати 100% від надходжень від акцизу, які будуть спрямовані, власне, на дорожню інфраструктуру. Це дає розуміння, що щороку сума, яка буде передбачуватись на дороги, буде збільшуватись. Власне, якщо виходити з тих
формульних розрахунків, які ми сьогодні бачимо. Це дає нам розуміння, що візьмемо так за основу дороги державного значення, це основні артерії нашої Закарпатської області. При тому фінансування і формульного розрахунку, який ми сьогодні бачимо, це близько, ну, що ми розуміли, близько 6-7 років для того, щоб забезпечити повноцінний ремонт, капітальний ремонт всіх доріг з 10-річною гарантією. Звичайно, це немалий термін часу, 5-6 років, але принаймні у нас є розуміння, є такий певний дедлайн, в який ми маємо розуміння, що за ці роки можна зробити. Адже якщо відмотати трішечки назад, то 5 років назад, коли б хтось сказав нам, що ми за 5 років відремонтуємо всі дороги, ми б це і так не повірили. Зараз вже є розуміння, є приклади того, що насправді в цьому напрямку ми рухаємося, і якщо дорожній фонд таки буде збережений, а я переконаний в тому, що він буде збережений, ми маємо чітке розуміння, що за 5 років дороги державного значення будуть капітально відремонтовані. Щодо доріг місцевого значення, це окрема формула, окремі розрахунки, окреме джерело фінансування. В цьому році передбачено на ці дороги близько 280 мільйонів. Там значно менша вартість кілометра ремонту, кілометра доріг, адже вони не потребують таких капітальних вкладень, оскільки це не є основні дороги, основні напрямки. За нашими розрахунками, на ці дороги потрібно 7-8 років, щоб їх капітально відремонтувати, якщо збережеться подальша тенденція фінансування дорожньої галузі. Ми попередні роки ніколи не мали розуміння, скільки коштів буде передбачено на Закарпатську область. Не було такого загального розуміння. Зараз є дуже чітка формула, яка розраховує від кількості кілометрів в області, від обсягів фінансування. Ми маємо розуміння там на найближчі 3-4 роки. Якщо ця тенденція буде збережена, то за 5 років, ще раз повторюсь, ми маємо чітке розуміння, що дороги Закарпатської області, державні дороги, основні артерії будуть відремонтовані. Я так розумію, що в уряді дослухаються до вас, до ваших прохань, до ваших звернень багаточисленних. На превеликий жаль, ми повинні констатувати той факт, я його неодноразово говорив на всіх ефірах, Закарпатська область має, не скажімо, вірніше, не має, скажімо, такого депутатського лобізму на рівні Києва. На превеликий жаль, не можуть депутати від Закарпаття, які представляють інтереси Закарпатської області, консолідуватися там в єдиних баченнях щодо розвитку цієї області. От останніми роками ми зараз з моїми колегами втрьох спробували там об'єднати свої зусилля, причому ми представляємо різні фракції, там різні групи. І от з Василем Петьовкою, з Робертом Горатом, от ми втрьох почали, отак, вибачаюсь за слово, так ножками витоптувати коридори міністерських кабінетів. І ми бачимо, наскільки це дієво, наскільки це працює. Ви знаєте, мої колеги там із інших областей, з Львівської чи Івано-Франківської області, чому мали певні переваги щодо виділення коштів на ті чи інші області, тому що група депутатів зверталася там до Кабінету міністрів там з вимогою щодо додаткового фінансування там дорожньої тої чи іншої галузі. І насправді вони його отримували. На превеликий жаль, в Закарпатській області не було такого лобізму. Він на сьогоднішній день є створений, але він не має ще таких потужностей, які би мав мати цей край, представляючи інтереси, депутати, представляючи інтереси цієї області. Тому на сьогоднішній день я повинен констатувати, що таке, да, до нас дослуховується і прем'єр-міністр. Я наведу приклад дороги М23, яка там сполучує, скажімо, прикордонний пункт пропуску і Вілок, і з міжнародною трасою цю Н09. Ми минулому році взяли от такі плахти, карти з фотокартками, прийшли до нього і кажемо: Володимир Борисович, погляньте на цю ситуацію, це насправді велике жахіття, бо це ворота в Європу, до якої ми прагнемо. І він в ручному режимі, можна сказати так, дав вказівку щодо додаткового виділення ресурсу саме на цю дорогу. І ми бачимо, на сьогоднішній день ця дорога дійсно збудована, і вона якісно збудована, і вона буде в цьому році завершена. Неодноразово доводиться чути, в тому числі і від туристів, і від багатьох політиків, про те, що Закарпаття, ну, можна сказати, відрізане від іншої частини України, відрізане сполученням. Мова про авіацію, мова про залізничне сполучення. Ну, якщо з дорогами ситуація врешті налагоджується, так, варто сподіватися, що все буде добре. З'являються теж, ну, знову ж таки, не можна сказати, що в тому числі і за вашого сприяння, так, залізничні рейси. То яка ситуація з авіасполученнями і що надалі буде із залізницею? Всі, хто відвідує Закарпатську область, а останнім часом багато міністрів відвідували, всі там пишаються, наскільки це чудовий мальовничий край, але насправді політика зі сторони Києва за останні роки, скажімо, не останні роки, за останні десятиріччя не була спрямована щодо розвитку цього краю. І ми це неодноразово наголошуємо при зустрічах із різними там політичними елітами, з міністрами щодо виділення окремої уваги цьому краю. Нехай, скажімо, він
Він знаходиться в Україні, але з точки зору Києва він знаходиться таке за Карпатами, це десь там далеко, за Карпатами. Що за там, горами ви, там, десь. За горами десь там, і ви там собі живете, якось там урядуєте, і слава Богу. Там. Але насправді він потребує колосальних інвестицій. І ці інвестиції повинні ми залучати на сьогоднішній день зі сторони Києва. Ми не повинні чекати, що нам наші західні сусіди будуть більше допомагати, ніж на сьогоднішній день допомагає столиця. Це є неправильно. Ми повинні показувати приклад, що держава піклується про цю область. Ми неодноразово про це наголошуємо і міністрам, і всім політичним елітам, з якими спілкуємося в Києві. Власне, для цієї області повинна бути насамперед розвинута потужна інфраструктура. Це, ви правильно сказали, і авіасполучення, це і залізнодорожне сполучення, це, власне, і автомобільне сполучення. В всіх трьох напрямках розпочаті роботи. Якщо, дасть Бог, вже на сьогоднішній день можна певністю говорити щодо авіасполучення, що найближчі там кілька тижнів, там на попередню інформацію, це 15 березня повинно бути здійснено перший авіарейс сполучення між Києвом і Ужгородом. Для цього вже зроблені всі процедури, підписані всі угоди, вже навіть на сьогоднішній день є розуміння щодо авіаперевізника, який буде здійснювати рейси до Ужгорода. Це потрібно робити, оскільки ми найвіддаленіша область на сьогоднішній день в Україні, яка потребує як найякіснішого сполучення. Щодо ЖД сполучення, неодноразова наша зустріч із паном Кравцовим, головою Укрзалізниці, все-таки призвела до того, що ми більш-менш отримали якісне сполучення, яке можна на сьогоднішній день забезпечити Укрзалізниця. І також в тому числі ведемо паралельно переговори і контролюємо ситуацію щодо сполучення з Інтерсіті потягом, яке буде проходити до Мукачева. І є розуміння, що найближчі місяці це таке сполучення дійсно буде забезпечене. Щодо дорожніх інфраструктурних об'єктів, це я вам вже говорив, ми в цьому напрямку, не покладаючи рук, постійно працюємо. І я переконаний, що вже в цьому році і на наступні роки ми будемо відчутно відчувати ту різницю з попередніми роками щодо якості доріг в Закарпатській області. Пане Валерію, ви згадали таку цікаву тезу про те, що обов'язково мусять бути в області інвестиції, в тому числі і державні. Для Закарпаття вкрай болюче питання трудової міграції. Чи залучення інвестицій допомогло б якось вирівняти цю ситуацію? Ну, я переконаний, що держава цим питанням повинна опікуватися зараз чи не в першу чергу, оскільки за останні роки кількість людей, які виїхали працювати за кордон, зростає вже не в десятках, не в сотнях тисяч, а в мільйонах вичислюється. Тому, якщо ці ситуації не приділяти увагу, ми бачимо на сьогоднішній день вже фірми-підрядники, які працюють на Закарпатській області, говоримо, чи то в дорожній інфраструктурі, чи будь-які будівельні організації, переважна більшість їх приїжджає сюди до нас із центральної України. По тій простій причині, що всі, скажімо так, більш-менш якісні працівники, які працювали в Закарпатті, вони виїхали працювати за кордон. І цю ситуацію потрібно вирівнювати. Держава повинна найближчим часом втрутитись в цю ситуацію і дати гідну заробітну плату, гідні умови для роботи, щоб ми зупинили цю трудову міграцію. Я можу навести невеличкий приклад свого маленького міста Хуста, з якого я є родом, в якому я проживаю. За останні роки ми доклали чимало зусиль для того, щоб там підняти, скажімо, надати рівень працівникам, робітникам. Ми бачимо, що за останні роки до нас прийшли три потужні компанії. Це так, як іноземні інвестиції, це так і внутрішні інвестиції. І вже у 2019 році є розуміння, що близько 1500 робочих місць буде створено на Хущині. Із достойною, більш-менш заробітною платою, з якою можна, скажімо, при нормальному, скажімо, нормальній робочій сім'ї вже можна працювати і можна забезпечувати сім'ю. Ну, власне, якщо мова вже зайшла про Хусту, тільки сліпий не побачить разючі зміни, які відбуваються у місті протягом останніх років. В Хусті фотографуються, в Хусті всі, хто там не був кілька років, кажуть, Хуст настільки змінився, що він став схожим справді на європейське містечко, причому не лише центр, а це й околиці. Величезна частина є в цьому і вашої заслуги. Розкажіть, будь ласка, про ті всі субвенції, про ці всі кошти, які вдалося отримати, яким шляхом і які, власне, перспективи, тому що ми бачимо, що капітально ремонтуються і вулиці, і облаштовується місто, і медичне забезпечення, і освітні питання. Ну, власне, чому я задаю вам це питання? Тому що хочеться це почути від вас безпосередньо, як від ініціатора цих всіх процесів. Справді,
Велика заслуга в розвитку хуста – це є нашої спільної команди. Команди депутатів, однодумців і безпосередньо міського голови, з якими 4 роки тому знайшли спільну мову і взяли собі за мету в найстисліші терміни, там, скажімо, вкласти всі свої сили, всі свої можливості в розвиток нашого міста. Так, звичайно, це не обійшлося без додаткових субвенцій з Києва, які ми залучали, скажімо, і залучаємо щорічно в наше невеличке місто. Для порівняння ми скажемо, що за попередні роки, скажімо, років 4 назад місто могло десь так близько 10 мільйонів мати коштів для розвитку інфраструктури міста, для покращення умов життя в нашому місті. На сьогоднішній день ми говоримо, ці цифри рівняються близько 100 мільйонів. Таке невеличке місто, як Хуст, може в рік мати понад 100 мільйонів гривень для розвитку інфраструктурних об'єктів. В цьому році у нас буде такий дуже знаковий рік, багато інфраструктурних об'єктів буде в цьому році здані в експлуатацію. Це як і нова сучасна школа, це як і сервісний центр, це як новий стадіон, як обласний театр, це як центральна вулиця Львівська. Ну і ряд інших проєктів, які в цьому році будуть реалізовані. Це потребувало неабияких зусиль зі сторони і міськвиконкома, і депутатського корпусу, а також нашої співпраці на рівні з Кабінетом міністрів. Я щиро дякую всім міністрам, які відвідали наше містечко і які доклали чимало зусиль для того, щоб наше місто можна було називати містом. На превеликий жаль, ще 5 років назад ми мали тільки приставку, що це є місто, а насправді місто було в надзвичайно жахливому стані. Сьогодні я дійсно пишаюсь з того, що багато хто відзначає, що в місті є відчутні зміни, і ми надалі будемо зберігати цю тенденцію, розвивати не тільки наше місто, а й в цілому цілий район наш Хуський, а не забуваючи, звичайно, і про всю Закарпатську область. Для чого ви це робите, наприклад, одного маленького містечка? Ви знаєте, найбільше задоволення я отримую від того, коли я живу в цьому місті, коли я свою донечку везу раном до школи чи молодшу там дитячий садок і їду чистими вулицями і просторними, скажімо, світлими там приміщеннями, які відновлюються в нашому місці. Це найбільше задоволення. Більшого інтересу в цих всіх речах я не преслідую ніякого. Пане Валерію, болюче для Закарпаття питання не тільки доріг, питання паводків. Ми бачимо, що був великий сніг, слава Богу, зійшов спокійно у минулося. Минулого року ви писали звернення на виділення коштів на протипаводкову програму ТСА. Мова йшла про 220 мільйонів. Протягом кількох років ця програма абсолютно не фінансується. Зараз бачимо інформацію від обласної адміністрації, що знову не дофінансовують. Що буде з цим, з паводками? Адже примхи погоди вплинути на них ніхто не може. Буквально на наступному тижні ми запланували собі візит до міністра екології пана Семерака щодо вирішення цього питання і обов'язково ми про цей візит відзвітуємось. Так, на превеликий жаль, програма ТИСА у нас не фінансується, там в цьому році передбачені були кошти, але на превеликий жаль, при прийнятті бюджету там близько 200 мільйонів гривень було викинуто із переліку цих об'єктів на власне програму ТИСА. Тому ми будемо зараз відшуковувати механізм і звертаємось до міністра, щоб в переліку об'єктів, які підпадають під постанову щодо виділення коштів на протипаводкові там, і екологічні програми, щоб туди попадала програма протипаводка, це власне берегоукріплення. За результатами цього візиту ми обов'язково відзвітуємося, тому що ми розуміємо, що Закарпаття має дуже велику мережу річок, водойм, які після зимових, скажімо, сходження снігів можуть призвести чимало проблем для жителів вразливих регіонів. Тому на це питання ми окремо приділяємо увагу і обов'язково, кажу, будемо над цим питанням піклуватися. Ну і, власне, зараз дуже активно розпочалася президентська кампанія. Наскільки ви вірите в те, що вибори пройдуть чесно, прозоро, відкрито? Ми бачимо, що у МВС наголошують про те, що особливу увагу акцентують на підкупі, на незаконній агітації. Ну, ваша позиція як народного депутата, як все має відбуватися? Знаєте, мені випала нагода у 2014 році, будучи керівником Закарпатської обласної адміністрації, спостерігати за виборами президента України. І я повинен відзначити, що у 2014 році відбулися чи не найпрозоріші вибори президента. І я би хотів, щоб у 2019 році ми провели такі ж самі вибори. Звичайно, не та ситуація, не в таких умовах ми сьогодні її проводимо, але я переконаний, що ці вибори саме власне таким чином повинні відбутися.
Наша фракція «Народний фронт», яку я представляю у парламенті, власне, і прийняла рішення не брати участь у президентських виборах, про що наголосив наш лідер Арсеній Яценюк, і може собі дозволити на сьогоднішній день виступити таким певним арбітром, маючи на це всі важелі. А саме це є Міністерство внутрішніх справ на чолі з міністром Аваковим, який неодноразово запевняв і запевняє, що докладуть всіх зусиль для того, щоб в Україні відбулися справжні прозорі вибори, і щоб люди обрали достойного президента, той, який заслуговує на підтримку від громадян. Ми багато чуємо сьогодні, що є в тих чи інших кандидатів певні ситуації, при яких там може їх розцінювати як підкуп виборців, чи це не підкуп виборців, це проплата агітаторів. То, власне, цим питанням МВС повинно приділити окрему увагу і дати відповідну правову оцінку. Я переконаний, що, власне, Міністерство внутрішніх справ тримає цю ситуацію на контролі і не дасть тому чи іншому кандидату здійснити підкуп виборців. Ми повинні зберегти тенденцію демократичних виборів, які відбулися у нас в 2014 році, як парламентських, так і президентських виборів. Ми бачимо, що інтрига величезно зберігається, і рейтинги говорять про різне, але яка є основна задача наступного президента, ім'я якого ми поки що не знаємо? Знаєте, в цьому найбільше і найкраща ситуація в Україні в тому, що ми не маємо розуміння за місяць до президентських виборів, хто буде президентом України. Це якраз і є проявом демократії, на відміну від тієї ж Росії там, чи Північної Кореї, де ми бачимо, що там президент визначився за 5 років до президентських виборів. Насправді інтрига дуже високого рівня, і на сьогоднішній день ми бачимо там трьох кандидатів, потенційних кандидатів, які претендують на пост президента. І, звичайно, найбільше, чого хочеться зараз почути від всіх потенційних кандидатів президента, що наша держава збереже той же вектор на розвиток демократії, на європейські цінності, на курс на НАТО і на курс до Європейського Союзу. Саме ці принципи і у 2014 році вивели людей на вулиці, і результатом чого були, скажімо, такі трагічні події, як розстріл на Майдані і подальші процеси, які відбулися в нашій державі. Ми не маємо права на сьогоднішній день відвернути нашу, чи бодай навіть призупинити наш курс, який ми обрали на західні країни, на Європу. Ми повинні цю тенденцію зберегти любою ціною. Це основний базовий принцип, який повинен зберегти будь-хто з кандидатів, хто стане президентом. Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк не йде в президенти. Він заявив про активність на майбутніх парламентських виборах. Так, у нас 2 лютого відбувся з'їзд Народного фронту. Наша політична сила пережила непрості часи. Наша політична сила, дякуючи безпосередньо Яценюку, який у 2017 році, я не пригадую ще прем'єр-міністра, який би відмовився від посади прем'єр-міністра задля збереження демократії, задля збереження демократичної більшості в парламенті. І він це зробив свідомо, він відмовився від посади прем'єр-міністра для того, щоб зберегти, власне, той курс, той напрямок, вектор, який, про який я говорив, на європейські цінності. Ми отримали дуже серйозний, такий потужний удар зі сторони інших політичних сил, наших і опонентів, і коаліціантів, які фактично і зруйнували і рейтинг Народного фронту, і рейтинг нашого лідера. Але ми переконані в тому, що це тимчасове явище, тому що Народний фронт – це та політична сила, яка найбільше виконала взятих на себе обіцянок перед виборами. Це найдисциплінованіша фракція в парламенті. Це найкращі показники щодо реформаторських законів, які були внесені в Верховну Раду. Це саме, власне, це ініціаторами є члени, депутати Народного фронту. Тому було рішення прийняте непросте, було рішення прийняте надзвичайно складне для персонального лідера Арсенія Яценюка щодо неучасті у президентських виборах. Він усвідомлював всі ризики, він усвідомлював, що його участь у президентських виборах розбалансує демократичний електорат, і тому, власне, прийняв рішення не брати участь у президентських виборах. Нашою ціллю, нашою метою є участь у парламентських виборах, які відбудуться в жовтні поточного року. Наразі парламентська фракція Народного фронту, як ви сказали, є одна з найбільш дисциплінованих. Так? Чим пишаєтеся, ще якими досягненнями? Ну, я вам скажу, що більшість тих процесів, які відбулися в цій країні, от коли ми говоримо про безвізовий режим, сьогодні вже всі його згадують, що от краще було би безвіза,
А от коли його не було, тоді ми всі казали, любою ціною його потрібно було отримувати. Я пам'ятаю, скільки з цим пов'язаних було законів, які, власне, і Народний фронт на своїх плечах витягував. Це насамперед створення всіх антикорупційних інституцій. Ми створили, фактично, Народний фронт був ініціатором створення цих всіх, на чолі тоді ще з прем'єр-міністром Яценюком, створення цих всіх антикорупційних інституцій, таких як НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Зараз створився спеціалізований антикорупційний суд. Я не знаю, чи існують в Європі такі країни, де працює стільки така кількість антикорупційних інституцій. І ці всі закони давалися не так просто. Навіть були в нас проблеми і питання з нашими союзниками на той час широкої коаліції, які присутні було. Кілька фракцій, які згодом потім вийшли, але ці всі питання нелегко давалися. Власне, за наполягання Народного фронту ми ці всі закони приймали, і в результаті на сьогоднішній день можемо говорити, що безвізовий режим – це є одна з найбільших таких заслуг саме нашої фракції. Я в цьому і переконаний. Ну, крім цього, у нас дуже багато законів, які ми приймали і в енергетичному секторі, саме ініційовані нашою фракцією. Є чим пишатись, є що розповісти людям перед виборами, парламентські вибори, які невдовзі розпочнуться також. Тільки завершаться президентські, ми вже розпочнемо активну роботу до парламентських виборів. Нова українська школа – це теж одна з ініціатив Народного фронту, так? Це один із яскравих прикладів, саме, власне, міністра Лілії Гриневич, яка започаткувала нову українську школу, яка дуже активно розбудовується по всій державі. Багато в нас є чим попишатися і що розповісти. Ну, на превеликий жаль, після такої порції критики і, скажімо, ресурсів, які були залучені щодо знищення рейтингу, власне, Народного фронту, дуже складно підніматися, але ми переконані в тому, що ми зуміємо це зробити і довести, що безпосередньо саме за участі нашої політичної сили було здійснено багато правильних напрямків у розвитку цієї країни. На вашому прикладі, як народного депутата від Народного фронту, який багато робить для Закарпаття, можна пересвідчитися у справах. Пане Валерію, з чим до вас найбільше звертаються закарпатці? Що їх болить найбільше? Знаєте, я з першого дня, як став народним депутатом, відкрив кілька своїх депутатських приймальних, і вони в мене постійно працюють. Постійно звертаються громадяни з різного характеру питаннями. І найбільше турбується, як і медицина, це забезпечення медикаментами, це і соціальний рівень життя, в тому числі і інфраструктура, доріг і так далі. Власне, різного роду звернення. І тому по мірі можливості, як народного депутата, я обов'язково втручаюся і по можливості вирішую ці питання. Пане Валерію, ми бачимо, що ви живете тут, на Закарпатті, тут живе ваша родина, тут живуть ваші діти. Що ви для себе і для людини побажаєте, і в тому числі для закарпатців, насамкінець, в якій країні ви б хотіли жити, скажімо, в якій країні ви б хотіли би зростали ваші діти? Я мав можливість жити за кордоном. Я навчався 4 роки в Угорщині і по закінченню навчання для себе приймав рішення щодо подальшого проживання в Угорщині чи повернення в Україну. Однозначно поклик був це повернутися в цю країну, адже вірив в те, що ця країна має, і вірю на сьогоднішній день, що ця країна має неабиякий потенціал, неабияке майбутнє. Така територія з таким природнім ресурсом, з такими прекрасними, чудовими людьми, які проживають в Україні, вона приречена мати успіх. Єдине, що ми повинні знайти в собі сили, консолідувати всі здорові і розумних людей до однієї купи і дати поштовх в цій країні. Я переконаний, що моя сім'я, моя родина, мої діти і надалі будуть жити і розвивати цю країну. І тому я, ставши народним депутатом, не мав жодного разу думки переїхати до столиці. Я хочу, щоб моя сім'я і мої діти зростали в тому краї, де вони народились. І я переконаний, що наше Закарпаття, мальовниче Закарпаття, отримає найближчими роками неабиякий поштовх для розвитку тих напрямків, в якому воно може себе проявити. Це як і туристична галузь, це розвиток інвестиційних проєктів, залучення міжнародних компаній для створення робочих місць саме в цій області. Я переконаний, що таке майбутнє чекає на Закарпатті і цілком на нашу Україну. Головне зараз, щоб люди не помилили своїм вибором на президентських виборах, а далі на парламентських виборах, зробили свідомий правильний вибір і зберегли, ще раз наголошую, надалі розвиток нашої країни саме в західному напрямку. З чим звертаєтесь до закарпатців, можливо, для ваших колег народних депутатів, до наших обласних чиновників, які працюють на Закарпатті? Ще ми звернемось до них? Так. Я би закликав всіх бути єдиним в нашому баченні розвитку нашого краю,
щоб ми обов'язково спільними зусиллями розвивали і надалі наш регіон. У нас на сьогоднішній день є розуміння і бажання об'єднуватися, чим більше прихильників залучати до своєї команди, до команди закарпатців, до команди однодумців. І закликаємо і наших колег, народних депутатів, які представляють на сьогоднішній день Закарпаття в Верховній Раді, також об'єднуватися в ідеях і бажанні розвивати наш регіон. А чиновникам, як ви сказали, представникам адміністрації, місцевих рад, мерів міст Закарпаття, також закликаємо об'єднатися в одну велику потужну закарпатську команду і розвивати цей регіон. Дякую вам. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, спілкувалися ми сьогодні з народним депутатом України Валерієм Лунченком. Тримайтесь і нехай все в нас буде добре.